Близько 120 дітей з інвалідністю цього року зможуть отримати реабілітацію за державні кошти у Сумах. Це 10-та частина дітей з інвалідністю, які проживають у обласному центрі. Раніше держава оплачувала тільки реабілітацію дітей з ДЦП. З цього року допомогу можуть отримати діти з будь-яким діагнозом. Детальніше у сюжеті Олени Рашевської. Андрію 14 років, має діагноз ДЦП. Він навчається в звичайній школі за програмою інклюзивної освіти. З наступного року планує перейти на загальні умови навчання. Також Андрій – спортсмен, тренується і має перемоги в інваспорті. Щороку протягом 3 тижнів він проходить реабілітацію в обласному центрі реабілітації дітей з інвалідністю. Розповідає, що заняття різноманітні і всі вони йому подобаються. Керамніка і все тут. Басейн, інформатика, кераміка, тому що на глині роблять глинні підділки, багато виробів можна приготувати. Тут надається дуже великий спектр програм і медичних, і педагогічних. І кераміка, і ЛФК, і басейн, і іпотерапія, і ігловкалування. Нам сподобалося дуже в тому році трьохразове питання. Не треба нікуди далеко їхати, по місту все. Дитина задоволена, і ми в цьому році теж прийдемо сюди проходити реабілітацію. Обласний центр реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю – один із 49 закладів, які Мінсоцполітики визначило для проведення реабілітації за державні кошти. Обсяг реабілітаційних послуг він визначається лікарсько-консультативною комісією та фахівцями, які входять до цього лікарсько-консультативної комісії. Тобто батьки звертаються, по-перше, до свого задекларованого лікаря, яким зробить виписку 027. Вони беруть рекомендації фахівця, лікаря-фахівця, в якого вони спостерігають свою дитину. І цей лікар рекомендує саме обсяги реабілітації та може безпосередньо рекомендувати якийсь реабілітаційний заклад. Далі вони звертаються до лікарської консультативної комісії, так званої ЛКК, яка знаходиться в нашому місці, працює в дитячій міській лікарні Святої Зінаїди. Потім батьки мають звернутися із заявою у міський департамент соцзахисту. В заяві обов'язково указується та установа, де вони бажають пройти реабілітацію для своєї дитини. До заяви надаються копії таких документів – це паспорта або свідоцтва про народження дитини з інвалідністю, копія індивідуальної програми реабілітації, в якій обов'язково зазначені обсяг, терміни проведення такої реабілітації і ступінь обмеження дитини для того, щоб ми мали змогу визначити граничну вартість надання таких заходів. І додається виписка з медичної карти амбулаторного хворого за формою 027О. На цей рік поточний в державному бюджеті передбачено 1 мільйон 800 тисяч гривень для дітей міста Суми. Також слід зазначити, що гранична вартість реабілітаційних послуг складає від 16 до 25 тисяч гривень. Це залежить від того, в якому стані знаходиться дитина. Якщо дитина сирота або дитина позбавлена батьківського піклування, має інвалідність, то тоді гранична вартість цієї послуги збільшується на 50%. У Сумах на обліку перебуває 1164 дитини з інвалідністю. За словами Альони Дмитрівської, коштів має вистачити на реабілітацію приблизно 120 дітей. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Всього на реабілітацію дітей з інвалідністю Сумщина з держбюджету отримає цьогоріч 7 мільйонів гривень на 1893 дитини. Це діти, які, за словами начальниці відділу обласного департаменту соцзахисту Тетяни Марченко, потребують реабілітації. Всього на Сумщині 3816 дітей з інвалідністю.